Пане Юрію цікаво про голосування, хто голосував за, хто проти. Що мене здивувало самопомочі, четверо не голосувало. Як можна було з не знаю партії, яка вийшла зі Львова, навіть радикали, і ті проголосували стовідсотково. Як там більш однорідна, все таки депутатська група. Як знайшлися група. ті, які просто взяли і не з'явилися. Як можна було пропустити доленосне для всієї країни рішення? О, це відсутність партійної дисципліни. Край низький рівень політичної відповідальності, і заві свідчення того, що ця партія зібрана набрана по оголошеннях свого часу. Не ідеологічна політична сила набрана на хвилі 2014 року запит на нові обличчя, красиві казочки, реанімаційний пакет реформ. Я вам намалюю візію майбутнього лісила не голосує. А за це намаги, крім це того, поліця. там крім Львів'ян, напх напхано абсолютно кілька депутатів, яких ви навіть по прізвищах не згадаєте, і в обличчя не впізнаєте. А вони використовували, експлуатували наш з вами імідж, імідж Львів'ян, патріотів відповідальних громадян для того, щоб пробитися в парламент. Зараз їхній рівень довіри стрімко прямує до Ватерлінії Думаю, вони і, думаємо, собі і закономірно симулюси підписали ще один політичний. Шній вирок з чим їх можна і привітати.